Ноги стою. А що, машина ззаді? Ні, вона там десь стоїть, вона стоїть. Давай виходимо. Та ні, давай висадимо сумки, я поїду поставлю машину і подивлю. Де сумки? Та висади сумки поставимо, а там давай, я вже вийду. Я щас подзвоню за мною і приїду, заберу. Щас вони приїдуть, заберуть. І пиздок. Комедію ламаєш. І пиздок. Ой, а сама довольна. Я знаю. Здравствуйте. Телефон надо и висаживать. И все надо, надо вместе, все да? Вместе, да. Давай. Добрый вечер. Добрый вечер. Сам же как ошалился. Да. Еще не выговоришь. Это точно, как матюки. Ну, мы все время вас смотрим. Спасибо большое. Спасибо. Особенно с котом. Ой, спасибо. А то за клетку мы готовы тоже. Правильно. Да. На сейчас я машину поставлю. Подожди, я сейчас подойду. Заберу тебя. Еще одна делова. Сейчас меня заберут и все. Он уже трубку не взяла, эта Светка, на игре. Она говорит, что сейчас меня заберут. Ага, прямо сейчас. Кинутся. Господи, меня теперь все знают, что я сказал, что Борис Альбертович есть. Геннадий Олегович Корбан. И я, Самвел Аршалуйсович. Люди запомнили. Женщины говорят, Самвел Аршалуйсович. Спасибо. Сейчас меня заберут. Чёрт и шо. Ну, моя мама тоже такую херню навела. Ну, вообще б на один месте давно плюнул бы. Ну, конечно, и не ездил бы. Ну, если бы мне так казалось. Нашел пробничек свой. Это пробничек очень хороший. Скандалы не надоедут. О! Ничего, Самвел, что такое? Спитаю. Печку виключила, чи виключила свет, чи є? Що ви яйця морочите? Я не нічого, поїду. Йдіть у квартиру, я зараз поїду. Куди? Я знайду, куди поїхати. Та тебе що, не вистачає? Чого ти тоді знову їхала? Ми договорилися, значить, заходь на нерви, не тріпай. Поняла? Не треба, я не тріпаю нерви. Тріпай. Приїхала сюди, що ти тоді їхала? Ну, це сидіть вже, на під'їзді, чи що? Все вже. Це вже. Давай заходь, я це не морочу. Ні, я не зайду. Не зайду. Не хочу, вы высказалися. Ви не понимаете, что я живу в селі. Я с таким настроением їхала. Ну так и что ты живешь в селі? Да. А ви ляпаєте. Что ви ляпаєте? Кто вас настраивает против меня? Кто? Не надо. Я знаю, чьи вы слова повторяете. Я знаю, чьи вы слова повторяете. Брехуха. Я брехуха. Васильевна, ох, як я... Ніхто мене, блядь, не настроює. Не кричіть, ох, як я... Чого ви, блядь? Ну, договорилися, все. Йоб вашу мать, не позорте, заходьте в хату. Надя, заходьте в хату. Надя, заходь. Ні. Що ви орете? Заходь, а тоді що хочеш робити? Приїхала, заходь, а тоді договориться, помахай на їдіння, і все. І все. Що ти вистраюєш? Я піджарила, поставила, думаю, наготовила на ковбаси м'ясо, розморозила. Кусок того, як його, що Іра давала, свинини, взяла. Давайте залазьте в хату. Холодець у мене є, думаю, по вечері. Сам сказав, через 20. Я їсти не буду нічого. Мені не хочу.
фокус. Мам, не говорить. Мама. В селі ти живеш, і в городі ти живеш, мені безразлично. Я з тобою договарювалася. І тоді, і не раз сказала. А чого ви виступали на відео? Що я виступала? Я не виступала, кажу правду. Що там та моє? А як я сказала, ми розберемо. Ти приїхала, скандали тут мені перепадали. Ідіть, ідіть у партію. Ну що це за... Ще такого не було. Було, було, але ще такого не було. Мам, чого ви орете? І не буде. Мам, ти що... Мама, ти що... Мама, ти що в Дмитровці? Мам, ти що в Дмитровці знаходишся? Здравствуйте. Мене нема. Хто мене настроїть, я нікуди не ходю. Мама, залазьте в хату. Зіна не пішла, вона до врачів поїхала, своїй та мати. Залазьте в хату, люди ходять, блядь, сміються, люди. Сухарики. Та ви що чокнуті, залазьте, говорю. Мама. Мама, залазьте в хату, йдіть. Надя, давай вперед, я беру сумку. Подіймайся, там будете розбиратися. Комедію ламаєте. Сина, я спустюся потім. Так хоч спустись, хоч з балкона пригай. Вона нічого не буде розбиратися. Не хочу, все, кончилося. Я думаю, нікого, нічого. Роздінешся і будеш сидіти. Та я ж себе знала. Характер своїм буде. Здравствуйте. А я вам наконець-то покажу. Заходьте, ви чи виходьте. Бо тут... Мам, пропусти дівчинку. Здравствуйте. Мама, здоровата, не вчили? Вона вчилася. Я сказав, що можливо, що настраїв. Хто мене настраїв? Возможно. Я не ходив. Куди вона? Зіна нічого не кажу. Да. Ти думаєш, як ти брешеш, так і я. Я не брешу. Я не брешусь, я хочу тепер правду казати. Я щас вискажусь на відео. Люди теж тут живуть. Я вискажусь на відео щас. І дуже хорошо вискажусь. Ой, як вашу мать. Це піздець. Це піздець. Скажуть, що це спеціальна постановка. Здрасте. А це уж. Ага. Подруги. Уже стыдно перед соседями. У мене такі сусіди всі хороші, інтелігентні тут живуть. Всі знають мене. Всі ору, дурочки. Добрий вечір. Так, ну подожди, сейчас я наберу. Сейчас я наберу. Надя, давай, что там? Ми заберемо. Хорошо, я вам занесу щас. Оце ви нас, сусіді, насмішили. Господи помилуй. Скандалы. Я не разбываюсь, не раздеваюсь, но я сейчас буду идти. Вот я сейчас посижу и приеду. Варто вам все видеть. Я знаю, что рах. Орудие чукнуть. У нас соседи интеллигентные. Лида, это женщина. Вот это. Вот это бабы, блядь, горластые. Перепугали, блядь, на вулиці та вийшла агресора, блядь. Якого ти чорта? Та, блядь, та за що? Скажи мені, за що? Спитаєш, що не за що. Хай каже. Там пише? Пише. І рисує. Хай пише. Вона на м'ясо жарить. Ні, та я нічого й рот не візьму, нічого. Дядька на тобі гадує. Не надо мені нічого, не надо. Хай собі жаре. Не їла, бачу. Хай їсть. Хай їсть. Не стоїть. Ні, не їла, все, кончилось. Надоїло вже. Щоб з тобою їсти. Ніхто їсти не буде. Оце тепер уже я буду ждати, що ви з Колею до мене приїдете.
Розбувайся. Ні, не буду, я буду щось йти. Ні. Що вона робить? А я знаю. А. Ну тут можна ще, що хочеш казати. Ну, до того під'їзду. Бо я теж серед людей живу. Тим більше в місті, не сильно. Ага. А як це город, то що? А то в мене хтось насрали, не бреши. Що чорті що? Ніхто мене не насрали. Ми тоді ти їхала, чи як їхати, ти попитала, я сказала, приїжджав. Ну не для того, щоб сісти і виступати коло під'їзду. Ні, ну ви сказали, приїжджав. Надя, кому воно треба? Ну ви сказали, приїжджай, а в відео ви сказали, для чого вона їде, вона, ти її звеш. Хто мене звеш? Ви сказали в відео. Як не звеш? Самел, коли в мене був, він каже, ти звала, кажу, так. Да. Ми договорили, що вона приїде. Я не дзвонила, Надя дзвонила, я так сказала. Ти приглашав, він каже, ні. Ну я кажу, я думала, Надя перша до тебе позвонила, а тоді до мене. Він каже, ні. Ні, я кажу. Я завжди до вас дзвоню. Завжди. Ну я не знаю. Я ж там не сиджу, трубку не беру. Завжди до вас. Часто густо, ти не дзвониш, ти не дзвониш, ти пишеш. Ти не дзвониш. Ні, Самвелові да, пишу, а вам, да. А вам дзвоню, я ж кажу, да. Я до вас дзвоню. А в мене, да, Надя, телефон такий, що я коли чую, коли не чую. Було отак у мене, світиться, а звука нема. Він же не стоїть перед глазами цей телефон, щоб я побачила огоньок. То я кажу, Надя, часто не дзвони, тому що я не чую. А ти можеш сказати, що я спеціальний. Та чого? Ну я вроді, є, Василіна, я вроді не, знаю, як ви тут сидите. Нічого, що я ще рішає, я ще буду їхати. Розів... Куди? Ні, я поїду, ні, я не буду. Я не роздіваюсь, я поїду, не хочу. Я тобі сказала, ні. Свої фокуси треба ставити вдома. Ні, Василіна. Не мені, а чого ти тоді їхала, якщо буду зараз їхати? А то вже, якщо б я подивилася останнє відео, я б не приїхала. Ото менше загляду. Я б не приїхала. Ага. Не приїхала ніколи. А де ж ти дивилася? В автобусі сиділа? Мені, де? Мені вже розказали. Хто тобі розказав? Самвел. Що розказав? Що, чи я бачила відео, то чи не бачить, сказав. Ну і що? Мені розказали. Вроді там прямо зайшла в автобус, тобі почали розказувати. Я не хочу вірити. Брехня. Так вона відео не бачила. Вона відео не бачила, вона не знає, що вона там думає, що ти сказала, я не знаю. Ну а що ми балакали? Що зараз той тоді? Ну так. Я тебе попитала, дзвонила. Ну це вже більше балачок цих не буде. Оце вже все, це вже пиздук. Все. Ну то ви рішайте самі, що ви? Все. А що мені рішати? Я нічого поганого нікому не роблю. Я наоборот, як приїжджаю, я стараюсь, хто знає, як вам. Душ, ти хто стараєшся, я оцього не відказуюсь. Стараюся. Ну ось зараз, навіть хоч би бачила, не бачила, ти настроїлась, я кажу їй, ти спросила, можна, Тетяна Васильівна, можу, я довго не буду. Так твої слова? Да. А я що сказала, ну, не їдь. Ну довго не буде, бо не буде, я щас поїду. Ні, ну довго, слышиш, ну що я сказала, не треба. Ну ти скажи правду, а не сиди кип'ятись. Ні, ви, ну ви в відео сказали, сьогодні в відео ви сказали, що чого я їду, що я, що сам нав'язує вам мене, чого він нав'язує? О, кажуть, що поліцейську футболку можна носити по городу. Можна? Да. Красиво тобі. Мені подарили, ще не бачили. Тобі дуже красиво. Не бачили. Ой, красиво. Самвел, дай поджар, пожариться. Я, блядь, з 3 часов ночі сьогодні на ногах. Я з пирожками. Виключи похорон. А ще в нас такий похорон страшний у селі сьогодні. Хто? Я тобі можу, що говорити? Ой, у нас такий похорон. У нас хлопчику 20 років, з армії забрали на війну і вбили. Ой, такий страшний так поворот. Так що, сюди привезли? До вас? У селі сховали. Ну я ж кажу, до вас привезли? Так, да, там коридор. 20 років. Тоже на коліні. Ну що він такий вояка? 20 років. Ну я кажу, Васильівна, дитина з армії, на пушечне м'ясо дітей. Що він, ну що він знає? Да, я ще хотіла, Надя, роздівайся. Я ж хотіла, Батажі. Надя, я хотіла сказати, бо мої слова забрали. Ні, я посижу біля, я не зайду. Ні. Я даже на планету. Ні, розумі, потом я підіваться. Ні, зараз це викину. Ні, зараз треба це посиду. Вже завтра поїду. Роздівайся, знімай свої сапоги. Не виступай, не треба нічого казати. Ми розберемося самі. Поняла? Оно, розберемося самі. Вже там все пишеться. Де? А ось телефон стоїть. Так він уключив. Конечно. Там контент Самвелові тільки такий. О, я даже не обратила внимания. Самвел, ну ти даєш. А, да.
Я думала, пришли мы додому сейчас. Это, я ж бросила Надя мясо, думаю, на это. Хай хочу, люди побачать, то, что яка ты тоже лицемерна. Кажешь одне, а потом другое. Ага. А что, ага, так и есть. Ну что, а что ты не лицемерна? Начинаешь выступать, вот мне тяжело. Но если тебе тяжело, что человек ездит, тобі тяжело, що ти не хочеш обсикатися при чоловіки постороннім. Значить, скажи, Надя, я тебе більше не приймаю. Надя, бач. Ну, подожди. Якщо тобі це так тяжело, ти повинна чесно сказати, Надя, не обіжайся, їздила, більше я тебе не прийму. Все. А Надя що? Ти так не кажеш. То договорюєшся і їздиш? Я не знаю. А потім мені кажуть, що це я тебе бідну мучаю Надькою. Ти не хочеш, а Саме. Я тебе мучу. Я тебе не мучу. Дай мені слово. От скажи їй, що не їсть більше. Дай мені слово. І на цьому точку. Дай мені слово. Ну, а що не так, Надя? Я що? Я не люблю. Чуєш? Вона поїде, захоче приїхати, він на ігрень поїде буде. Ну, якщо ти не хочеш категорично. Та я не щас на ігрень. Я тобі що, заставляв колись чи що? Я не знаю. А при чому тут обсикання? Я що, ми не жінки? Це в кожного може бути. В кожного може бути. І я за це навіть внимання не обращаю. Я тільки, Надя, перед твоїм приїздом ціла куча постирала. Ну та й що? Повисушувала. І все. Васильєв, я це знаю. Проблема, я це знаю. Я ці болячки от знаю. Приклива сама. О. Ну я ж кажу, я приїжджаю, Боже. Тоді, як я приїхала на спектакль. Бо я в пів другу лягла. Боже, думаю, я й Боже звалю. Я м'язко спустила. І все одно ми пішли. Все одно ми пішли на спектакль. Це лиса. За лиса. А ти була на лисі? Конечно. Да. Ну як же ми втроєм були. Як? Іра ж приїжджала. Іра ж приїжджала. Гена. Я так їхала з таким же Гарик був. На місце лиса. З Кариною. Ти підеш? Ось, ні. Самбер. Ось не тошні. Да. Не тошні. Да. Ні. Роздівайся, Надя, пошли доділаємо ужин, і буде, бо я тебе дожидала. Роздівайся, Надя, пошли ужинати. Так, а що?